Далі знову в Україну, але за закордонним досвідом – німецька ідея втілена у Львові. У місті запрацював банк їжі. Це соціальний проєкт, який ініціювали місцеві волонтери. До благодійності долучають великі супермаркети. Ті передають харчі, термін придатності яких добігає кінця. Далі волонтери доправляють усе організаціям, які допомагають нужденним. Як працює банк їжі, цікавилася Марта Шипула. У місцевому супермаркеті волонтерів чекають від самого ранку. Адміністраторка Марта пакує продукти, щоб безплатно передати благодійникам. Маємо йогурти, маємо сметану. Термін дати до 5 травня. Овочі, фрукти досить в хорошому стані. У благодійний візок потрапляють харчі, у яких невдовзі закінчується термін придатності, акційні товари та й садовина, й городина не першої свіжості. Салати, вони ще є з добрим терміном, але, в принципі, по них видно, що вони вже, знаєте, не вчора вони приїхали, але випічка, ми вчора її пекли, і молочні продукти, там є йогурти, сметана, і вони до 30 квітня. Те, що ми мусили б вже, якщо, наприклад, воно б не продалося, тоді б мали б утилізувати. Із супермаркетів продукти забирають волонтери, далі розвозять благодійним організаціям. Організації, які годують на вулиці людей бездомних і малозабезпечених. Ми їм, наша така можливість надавати їм продукти для харчування, які вони можуть з цього зготувати обід, вечерю чи сніданок. Малозабезпечені, які мали буквально мінімальну заробітну плату, зараз лишилися без роботи. Тому допомагаємо по можливості всім. Нині продуктами забезпечили благодійний фонд «Шпиталь Шептицького», який опікується сотнями нужденних львів'ян. Часто це є люди, які не можуть покидати своє помешкання також через важкі захворювання. Часто це і лежачі люди. Ми маємо змогу приготувати тепле харчування. Ми готуємо набори, комплексні набори. Це і сніданок, обід і вечеря. І розвозимо для мешканців міста Львова. Досвід продовольчого банку львівські волонтери запозичили у німецьких благодійників. Основна мета – зменшити продуктові відходи та допомогти малозабезпеченим. В одному з ресторанів бачив, що на полицях залишається дуже багато їжі, яку, в принципі, не використовують. Він запитав, що ви будете з тою їжею робити. Офіціанти пояснили, що, в принципі, ми її викидаємо. Тою їжею могли б нагодувати людей, яким дуже сильно бракує їжі. Так? З другого боку, ця їжа буде просто мінусом до загального сміття, яке продукується в нашому місті. До благодійної ініціативи поки що приєдналися небагато підприємців. Проте найближчим часом волонтери планують залучити до співпраці усі великі супермаркети та ресторани міста. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.